У Хмельницькому плюс 13 та негода із жахливими наслідками. Про все, що ви найбільше коментували та читали, дивіться далі. У Хмельницькому плюс 13. І це не прогноз погоди на завтра, а кількість нових робочих місць. Депутати Хмельницької міської ради планують збільшити штат виконавчих органів, повідомляє незалежний громадський портал. Таку щедрість пояснюють оптимізацією надання адміністративних послуг. Однак це поки лише плани. Відповідний проект рішення ще мають розглянути депутати. Майже 1 мільйон гривень та один унікальний дитячий майданчик. До кінця жовтня у Хмельницькому з'явиться інклюзивна ігрова зона, пишуть на сайті Є. Встановити майданчик планують на вулиці Зарічанська. До слова, таких платформ в Україні не більше 8. У Хмельницькій області такого ж поки немає. Особливий проект для дітей з особливими потребами оцінили в 970 тисяч гривень. Силами волонтерів та благодійників вже зібрали 500 тисяч. На ці кошти вже придбали 70% обладнання. Жорстоке вбивство. Вчора в мікрорайоні Озерна хлопець викинув безпритульного пса з 8-го поверху. Цю подію вже активно обговорюють у соцмережах. Хоча сам юнак має свою версію розвитку подій. Каже, забрав дворову собаку, аби її нагодувати. Та ж самотужки вирішила викинутися з вікна. Цитувати коментарі обурених користувачів не беруся, бо ж останні слів на адресу хлопця не добирають. Хто ж винен у цій справі, юнак чи собака-самогубця, наразі розбирається поліція. Заради ефектного фото і у вогонь, і у воду, і навіть на крихкі конструкції. Інсталяція «Я люблю Хмельницький», що красується біля центрального універмагу, виготовлена з пінопласту. Про це й попереджає табличка, що встановлена поблизу. Однак чомусь цей червоний сигнал моделі, які позують перед об'єктивом, часто не помічають. І в погоні за яскравим фото перетворюються на підкорювачів вершин. Так користувачі обурюються, як можна бути такими вандалами і нищити фотозону. Інші ж кажуть, можна було конструкцію зробити з міцнішого матеріалу. Мовляв, біля тієї ж таки інсталяції навіть дихати страшно. Більше сонця, більше енергії. На Чемеровеччині відкрили чергову сонячну електростанцію, пише видання Є. Потужність енергетичного гіганта – 5 мегаватт. Чиновники кажуть, використання відновлювальних ресурсів дозволить покращити екологічну ситуацію та зменшити залежність області від палива. Тому це джерело на Хмельниччині вирішили використати наповну. Так, ще одну сонячну електростанцію збудують на Ізяславщині. Мистецтво та технічний прогрес об'єднуються під егідою Сергія Жадана. Мультимедійну виставу відомого поета Розділові презентують у Хмельницькому 17 жовтня. Показ відбудеться у міському будинку культури, йдеться на сайті Є. Нагадаємо, проект Розділові працює над створенням нової мови, яка поєднує в собі текст, звук, візуалізацію та цифрові технології. До слова, він існує у двох формах – як реальна вистава та як віртуальна сторінка в мережі. Потужні зливи не покидають Хмельниччину, цього разу лише затопленими вулицями не відбулися. Наслідки куди жахливіші. Вітер повалив дерева прямісінько на авто та порвав електропроводи, пише видання «Всім». Крім того, 13 населених пунктів залишилися без світла. Це все на сьогодні. Долучайтеся до нас у соціальних мережах. На все добре!